Різдвяне світло надії Швейцарії до України привіз Гері Хофштеттер. Відомий художник прибув до столиці з різдвяним Артуром, аби подарувати українцям сяйво у ці буремні темні часи. Якими вогнями напередодні засяяла Андріївська церква, бачила Ярина Марків. Київ напередодні Різдва засяяв руками швейцарського митця. Всесвітньо відомий художник Гері Хофштеттер в Україні зі світловим Артуром. Let's start. Я не святкуватиму Різдво вдома, зі своєю сім'єю та друзями. Я вирішив приїхати сюди зі своєю командою, щоб це світло подарувало українцям надію в цій темряві, в цей складний час. Упродовж трьох різдвяних вечорів митець через проєктор підсвічуватиме велетенськими картинами музеї, університети, церкви, житлові будинки Києва та околиць. Першою засяяла Андріївська церква. Всі перформанси унікальні. Це як зображення самого автора, так і запропоновані нашим Мінкультом, який сприяє реалізації проєкту спільно з посольством Швейцарії в Україні. До міністерства звернулося наше посольство, нас сконтактували, це буквально було минулого тижня. Ми змогли зорганізуватися спільно з нашими колегами зі Швейцарії досить швидко, і вже сьогодні ви можете бачити такі чудові інсталяції. Гері своїм проєктом хоче показати, як відважний український народ протистоїть російській агресії. Росія хоче скинути Україну в пітьму. Попри це, зараз тут, у Києві, є світло на монументах, пам'ятках і в серцях всіх українців. Своїм мистецтвом Гері Хофштеттер несе важливі меседжі. Зокрема, закликає до захисту планети та довкілля. Відома робота митця – освітлення гори Маттерхорн у Швейцарії, як акція солідарності світу в глобальному коронавірусному карантині. Він прожив біля підніжжя гори 5 тижнів і щовечора виставляв прапор країни, яка чи не найбільше постраждала від цієї пандемії. А щоби відзначити соті роковини аварії на «Титаніку», художник зі світла зробив проєкцію лайнера у його оригінальному розмірі на гігантському айсбергу в Арктиці. Саме на тому місці, де затонув корабель. Сьогодні ж Гері демонструє підтримку українського народу. Для туру навіть привіз з собою власний генератор. Ми живемо на одній планеті, і для мене культура – це єдина мова взаєморозуміння націй та людей. Деякі проекції безпосередньо на місці перетворюватимуть в формат NFT, продаватимуть на онлайн-платформі. А виручені кошти планують витратити на наступну акцію солідарності з Україною. Ярина Марків, Максим Чеблін, подробиць, телеканал Інтер для марафону єдиних новин.